Твої друзі, земляки, я маю на увазі Сергій Кривцов, поїхав до МЛС. Сергій Сидорчук зараз перейшов до Бельгії. Одноліток Ярмоленко теж спробував свого часу, інші хлопці. Як ти з цього приводу думаєш? Чи може десь ще спробуєш якийсь іноземний футбол пограти десь в іноземному чемпіонаті? Іноді мені сумно, аже ж там, допустим, Сергій Кривцов вже пішов, я там к цьому вже звик, тому вболіваємо. В Америці у нас улюблена команда Інтер Майами, ми слідкуємо за ним кожен матч. Там все дуже зараз приємно, що ми можемо його після останніх ігор поздравити з перемогою, тому що у них був період, коли не дуже був. Ми вже писали, ми клубити, ми будемо поздравляти.